Пожити в борщі з текіли, пропонує гостям власник готелю в Мексиці. Щоправда, його одіжки величезні і з усіма вигодами для життя. Про незвичайний пансіон далі у сюжеті. Мексиканське місто Текіла відоме своїми широкими полями агави, головним інгредієнтом одноіменного міцного напою. Таких плантацій тут чимало, як і виробників мексиканської горілки. Та один з умільців вирішив використати свої землі не лише для садівництва на власному полі, просто посеред паросків агави Карлос облаштував незвичайний готель. Будь-який власник поля може висадити на ньому агаву, то що муж виробник текіли не може розмістити бочок на своєму полі. За формою та концепцією бочки такі ж самі, як і ті, у яких зберігають текілу. Щоправда, ці значно більші. 34 гігантські діжки діаметром майже 5 метрів займають понад 2 гектари поля. Усередині них є все необхідне для життя, а інтер'єр передає всю колоритність регіону, який живе з виробництва текіли. зараз ми перебуваємо всередині фабрики текіли. Тож я не пропоную вам кімнату, я пропоную вам ціле середовище. Лікаро горілчаний завод, на території якого стоїть готель, теж власність Карлоса. Мексиканець, який уже давно став досвідченим виробником напою, пояснює, такі в бочках набирається кращого смаку, аромату та кольору. Власник готелю сподівається, що перебування в таких своєрідних бочках піде і на користь його гостя. у нас така аналогія. Відвідувачі це як текіла. Ми вкладаємо людей на відпочинок у бочці і сподіваємося, що звідти вони вийдуть кращими. Тут дуже тихо вночі, ми навіть фотографували це надзвичайне не небо. Тут не чутно жодного звуку. Це справді щось унікальне. Окрім цього, щоб повністю відчути атмосферу місцевості, керівництво готелю пропонує своїм відвідувачам виготовити власну текілу від нарізання рослин до перегону самого напою. Віталія Кошмарук, новини телеканал Інтер.